Ну як, черговий? Я мы журналисты. Все, что напередавали. 3 пакета. Вот это про вас, это что дети сохранили. И обратно. Да, твои 2 письма я получил. Да, все письма. Спасибо, письма было дофига, Оля. Твое пришло самое первое. Алина, привет. Хорошо. Ну, як там нові порядки? Ну, меня это ніяк не затычилося. Ось, я чув, я сидів один, і тому, один, потім до мене докинули некого мужика, якого зловили за п'янку, і йому приписали ось цей артикл 23.3.4, пару суток. І він побув, мене порозвлікав, а потім я сидів один. Ось, тому я не ведаю, що для мене змінилося. Перше, це пропала гаряча вода, а другое, разменился радио на радиокультуру. Але гэта, я лечу тільки плюс, а не мінус. Гэта воля посприяла, і наш там... Да, я слушал твори Короткевича, некие розмови. Дикое полювання королевства. Да. І колиханка, так? І колиханка, тому це мовні хвилинки і все остальне. А это потому что... Люди выходили, казали, что примушают выращивать на день матрасы. Тебе было такое? Нет, меня не примушали нічого згортувати, ніякі матраси. Ось. Але не дозволяли тільки на день накриватися гэтым одеялом. Все. Гэта не новое, гэта просто зараз такое, да. Чим ти там займався? Это я добре бавлю час, я читав книги. Мне первую книгу передали Віктора Мартиновича «Революція», новый роман. Это просто шедевр, я усім його раю прочитати. Я розтягнув його на 2 дні, але я мог прочитати худший. Спал, ел. Все. Это увогуле супер умови. Ты просто читаешь книги, тебе приносят ешь, забираешь за тобой посуд, а ты устал, стомился, лег поспал, потом далее протягиваешь читать. Все. А як їжа там? Ежа, час от часу. Бачно було, що готували різні. Ось Котлеты невкусные, правда? Обед, увечері було не смачне, ось ці котлети, які рибні. Wi-Fi нема. Было тяжко, я з'їв дуже шмат хліба, коли не було передач. Тому що одна передача, коли з'явилася кожен четверг, ты просто не хапая продукты, ты вымушенно есть то, что дают, и ты вымушенно есть белый и черный хлеб. По полбуханки в день. Як настрой? Настрой добрий, треба криху відпочитися, це я чув. Попити червоного вина і... А світло виключали на ніч? Ні, у нас всю ніч горить світло, ось гэтай тільки ночник. Ночник. Да, і коли мене одночі виключили, усе світло, у мене зламався гэтый світ, і вона не такой, чорна, як? Ужасно. Ставлення супрацовників чув було добре, вони виконували свою працю. Нічого дренного я не можу сказати. Кажуть, що змінилася політика у ІЧУ у відносинах до сядельців. Так, треба було... Я чув, що треба було згортувати матраси, у мене пропала гаряча вода, а так само змінилося з суботи на неділю радіо, стало радіо культура. Я оцениваю гэта як пераслед за професійну діяльність, як за працю журналістам. Як працю журналістам. Ось, я лічу, що тут повинно бути 3 таких кита. То есть, перше, мы не повинны мириться с гэтым, это не повинно стать повседневным. Другое, это должно быть максимальное оголошивание гэтых усіх у СМИ. И третье, это, конечно же, солидарность, як громадская, так и журналистов, коллег, так и той редакции, где працує журналист.